Чи дає статус ФОП право на виїзд за кордон? Станом на сьогодні у нас вже є один вид діяльності, коли ви, будучи ФОПом, можете виїхати за кордон, а також є законопроекти, які хочуть дати можливість чоловікам ФОПам виїжджати за кордон, і якраз про все це ми обговоримо в сьогоднішньому відео, тому додивляйтесь до кінця, буде цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Зараз у Верховній Раді є чимало законопроєктів, які покликані встановити правила виїзду чоловіків за кордон. Але насправді жоден з них поки що не приймається, і один з тих законопроєктів, який може дозволити чоловікам ФОПам виїжджати за кордон, є законопроєкт 7484-1. Він був внесений у Верховну Раду 30 червня 2022 року, і поки що його не прийнято. Власне, якраз в одній із статей цього проєкту закону вказано, що чоловіки, які зареєстровані фізичними особами-підприємцями і які, що важливо, не мають податкових боргів, будуть мати право виїжджати за кордон, а також таким чоловікам буде надана відстрочка від мобілізації. Лінк на текст законопроекту залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли побачити перше джерело. Проте, станом на зараз, цей законопроект навіть не рухається до обговорення в профільному комітеті Верховної Ради. І я зверну вашу увагу, що, в принципі, жодні аналогічні законопроекти, вони лише вносяться як певний спам. І вони не рухаються далі по розгляду. Тобто їх не розглядає ні комітет, ні тим більше вони не будуть винесені в залу Верховної Ради з метою голосування. Тому на сьогоднішній день, скоріш за все, ані цей законопроект, ані будь-які аналогічні законопроекти прийняті не будуть. І більше того, станом на сьогоднішній день ми вже бачимо досить чітку політику держави в питанні виїзду чоловіків за кордон. І, скоріш за все, до кінця цього 2022 року вона переглянута не буде. Тому якихось сюрпризів і чарівних паличок тут шукати не варто. Законних способів виїхати за кордон є обмежена кількість, і їх розширяти навряд чи будуть. Хоча, знову ж таки, ви напишіть свої думки в коментарі, що ви взагалі думаєте про таку заборону. Цікаво буде подивитися статистику, хто як думає. А тим не менше, переходимо до того способу виїзду за кордон для ФОПів, який дозволений. Станом на сьогоднішній день фізичні особи-підприємці, ФОПи, мають право здійснювати міжнародні перевезення пасажирів, а також вантажу. Це можна здійснювати тільки на підставі того, коли є відповідна ліцензія. І от коли такий ФОП має ліцензію на право здійснення міжнародного перевезення вантажу або пасажирів, він може подати запит в Укртрансбезпеку в електронному вигляді, і Укртрансбезпека внесе такого ФОПа в систему Шлях, а це дасть йому можливість виїжджати за кордон. Більше того, такий ФОП може створити право на виїзд за кордон своїм працівникам, і працівники теж будуть мати право виїжджати за кордон, але ці поїздки будуть виключно в межах господарської діяльності, і вони будуть обмежуватися не більше ніж на 45 днів. І відповідно, якщо ви за 45 днів не повернетеся, то такому ФОПу, який видав дозвіл на виїзд чоловікові, буде скасовано ліцензію, і більше того, більше дозволів на виїзд за кордон такий ФОП отримати не зможе. Але, знову ж таки, в той же час ні кримінальної, ні адміністративної відповідальності за таке порушення немає. Також в іншому ролику я навів декілька реальних прикладів, коли ФОП може бути підставою для звільнення від мобілізації. Запрошую вас переглянути це відео, яке ви бачите зараз на екрані. Впевнений, воно вам буде корисним. Побачимось в наступному ролику.